Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Прогнозований на сьогодні в північній Україні шторм із заморозками зачепить лише лівобережні області. На Рівненщину він принесе лише опади, повідомив директор Рівненського гідрометеоцентру Богдан Масовець. До 28 квітня то ми на території Рівненщини очікуємо температуру повітря протягом цих днів. Вона сіатиме від 16 до 21 градуса тепла, а по ночам температура повітря сіатиме від 9 до 14 градусів тепла. І 26-27 квітня ми очікуємо короткочасні дощі на території Рівненської області. 11 кращих видань в 11 номінаціях. Такий результат цьогорічного конкурсу «Краща книга Рівненщини». Вчора переможців нагородили в обласній бібліотеці. З подробицями Галина Баранчук. Менше радості, більше печалі, вже у спадку твоєму, та все ж, наче іскра в забутім кресалі, щось у серці ховається теж. Цей вірш увійшов із збірку Ростислава Слободенюка «Пора найкоротшої тіні». Вона у автора третя, і саме її читачі та журі конкурсу визнали найкращою поетичною книгою року, що минув. Несподіванка, до того ж приємна. Я пишу дуже рідко, вже коли так аж не було, скільки себе пам'ятаю, то це таке заняття, яке постійно зі мною. Загалом з лютого минулого року було опитано майже 40 тисяч читачів різного віку, які визначили 51 претендента. А вже з них журі обрали 11 переможців. Серед номінантів не лише художня література, а й довідкові видання. Серед них найбільше жителям краю та журі приглянувся ілюстрований каталог «Дерев'яні церкви Рівненської області». До книги увійшли описи понад 200 культових споруд краю. Серед найпомітніших – найдавніші церкви. Серед найдавніших церков, я б, якщо вже так, щоб не перераховувати багато, я б назвав ту дерев'яну церкву Михайлівську, яка знаходиться на козацьких могилах, яка походить з 16 століття і яка дійсно є взірцем нашої архітектурної спадщини. Двотомник «Сіті Пандори» визнано кращим прозовим виданням. Його автор Петро Велесе каже, початок оповідання бере з радянських часів. Події в Україні відбуваються і меліорація, оце як люди проти цього протестують. Є люди чесні, які тільки, як кажуть, думають про природу, а є, які думають тільки, як би заробити. От тепер як герої народжувалися, от завдяки створенню кращих умов. Цього року вперше в історії конкурсу була введена номінація «Молодь про війну». Перемогу у ній здобула книга Олени Захарченко «Вертеп. Роман про Майдан». Галина Баранчук, Назар Мідріган. Новини ЮА Рівне. Батьки випускників сьогодні танцюватимуть на Майдані Незалежності о 18:30. Це буде перша репетиція їхнього флешмобу «Просто неба» і останній шанс долучитися тим батькам, які ще не встигли цього зробити. Зараз на екранах ви бачите фрагмент першої батьківської спроби вивчити рухи під спеціальний трек. У музичному супроводі поєднані латиноамериканські і українські мотиви. Організовує флешмоб Мар'яна Кузьмич уже другий рік поспіль. І цьогоріч жінка разом з батьками хоче встановити рекорд України. Який саме, поки що тримає в секреті. Загалом репетицій буде 5. Їх проводять щовівторка. А сам виступ має відбутися 23 червня у випускний вечір на Майдані Незалежності. Після матчу 12-го туру «Одек» одноосібно очолив турнірну таблицю першої групи чемпіонату України серед аматорських команд. Сталося це в Оржеві, де команда перед власними оболівальниками обіграла свого прямого конкурента за перше місце – «Рочин» із Соснівки. Кадри цієї гри на ваших екранах. Гра закінчилася з рахунком 2-1. Ще один представник Рівненщини у цих змаганнях – ФК «Малинськ» розгромив «Ниву» Стеребовлі 3-0. «Малинськ» у турнірній таблиці йде четвертим. Наступної неділі «Одек» гратиме на виїзді в Коломиї проти ФК «Покуття». «Малинськ» вирушає у гості до ФК «Калуш». І наразі це все. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30.